Наступний наш урок це Імперія Наполеона Бонапарта та її падіння, а також Віденський конгрес, який відбувався по завершенні існування Імперії Наполеона. З даної тематики, я можу порекомендувати один міні-серіал, два міні-серіали і один фільм. Відповідно, міні-серіал Наполеон вважався, ну, принаймні, певний час найдорожчим серіалом, зробленим в Європі. Дуже класно показані баталії, що не часто можна побачити в історичних фільмах чи серіалах, тому що будь-які батальні битви дуже дорогі. Війна і мир це екранізація твору Льва Толстого Війна і мир. На щастя, Наскільки я пам'ятаю, Льва Толстого з нашої програми прибрали. Війна і мир сам по собі дуже скучна шняга. Але е серіал, по-перше, дуже точно, настільки точно, скільки це було б можливо, показує ті події, які відбувалися в книзі. І він хоча б намагається зробити це цікаво, на відміну від самого Льва Толстого. І Ватерло один з таких класичних батальних фільмів про епоху Наполеона. Отже, після здійснення перевороту 18-го Брюмера, вся влада у Франції фактично опинилася в руках однієї людини першого консула Наполеона Бонапарта. Консульство було побудоване за принципом римських тріумвіратів. В часи давнього Риму, а вірніше Римської республіки, а, існувало консульство. Державою керувало два консули, які фактично були як, ну, як би зараз назвали два президенти, як би було одночасно, а, два консули, але двічі в історії Риму кінця періоду республіки і початку фактично періоду імперії. Існувало тріумвірати, два тріумвірати. Перший тріумвірат Цезарь Помпей і Марк Крас, і другий тріумвірат Октавіан, Марк Антоній. І Марк Лепід. Лепіт. Що ці триумвірати? Фактично, це період, коли держава управляла не два реальних консула, а по суті, три людини, які тримали в своїх руках всю державну владу. Французьке консульство було побудовано саме за зразком триумвірату з певною поправкою. Наполеон в цьому консульстві займав роль принцепса. Значить, принцепс це ще одна відсилочка до часів. Риму, уже власне, до першого римського імператора Октавіана Августа, він започаткував систему управління Римської імперії, яка називалася Принципат. Фактично, що це означало? Принципсом в давньому Римі називалася людина, сенатор, яка з поміж всіх інших сенаторів була найбільш такою шанованою, поважною і зазвичай виступала як, ну, в якості спікера парламенту, можна сказати так. Uh, і принцип означало перший серед рівних. Тобто, якби всі сенатори рівні, але принцип він перший серед них. Октавіан uh, перейняв цю, це формулювання, підкреслюючи, що хоч він імператор, але по суті, він все одно якби, ну, рівний з усіма типу. І тому він принцип. Він якби рівний, але все-таки перший. Наполеон uh, дуже любив історію давнього Риму. Він, він не зачитувався ще, коли навчався, в, на офіцера артилериста у військовій школі, і відповідно багато в чому він намагався копіювати давні рим. Наполеон виступав за створення міцної централізованої влади, умов для розвитку промисловості і сільського господарства, поліпшення фінансового становища, досягнення примирення, як зі старим суспільством. Так і з новим, тобто, щоб і ті, хто е залишилися представниками минулого, назвемо це так, але змирилися з післяреволюційними перетвореннями, все ж таки не конфліктували власне, з прихильниками революції. Нова влада визначалася новою Конституцією 22-го фрімера 8-го року республіки, тобто 13 грудня 1799 року. Яка уже правда не містила Декларації прав людини і громадянина. За новою Конституцією створювалися чотири нових органи влади: трибунат і законодавчі збори були по суті двома палатами парламенту, але без реальної сили. Сенат, який мав стежити за тим, щоб дотримувалась Конституція, і Державна Рада, яка була фактично урядом на чолі з самим Бонапартом. На посаді консула Наполеон скоротив кількість політичних газет, централізував владу, підтримував промисловість та землеробство, примирив старі порядки з новими, закріпив розділ Франції на департаменти, вів розділ їх на округи, і на чолі департаменту ставав призначений урядом префект. Ну і, зокрема, він покінчив з цією нерозбіріха з революційними календарями. І повернув до нормального літочислення, прийнятого в Європі. Особливо складною була ситуація в економіці. Країна стояла на межі банкрутства. За ініціативи Наполеона в 1800 році великі паризькі банкіри утворили французький банк, який надавав кредити державі під заставу від збору податків. Ну, то, от вам кредит, а яка гарантія, що ви повернете? Податки. Інфляцію було подолано запровадженням нових паперових грошей, які забезпечувалися золотом, і досягнення фінансової стабільності спричинило само собою економічне піднесення. У Франції розпочалася промислова революція. Розвитку промисловості сприяло те, що уряд замовляв у підприємців військове спорядження. Для досягнення національного примирення Наполеон спочатку дозволив повернутися більшості емігрантів, а потім оголосив для них загальну амністію для всіх роялістів, крім керівників. Соціальні злагоді сприяла також укладена 15 липня 1801 року угода, яка називалась Конкордат з Папою Римським Пієм. Сьомим, за якою католицизм проголошувався релігією більшості французів, а перший консул здобував право призначати єпископів, яких, правда, все одно затверджував папа Римський. Тобто, в принципі, Наполон, простіше кажучи, примирився з католицькою церквою і прибрав ще один такий елемент, який дестабілізував Францію. У зовнішньополітичній діяльності Наполеона чільне місце посідала боротьба з другою антифранцузькою коаліцією. Прагнення збільшити підвладні французам території і, використовуючи їхні ресурси, знищити свого головного супротивника, якою була Велика Британія. Війна з другою коаліцією завершилася блискучою перемогою Наполеона. Стрімко неочікувано для австрійців, перейшовши Альпи, 14 червня 1800 року Наполеон Вщент розгромив австрійську армію під Маренго. Австрія, як наслідок відмовилася від Північної Італії, визнала французькими володіннями Бельгію та лівий берег рейну. У 1802 році Франція та Британія підписала в Ам'єні мирний договір. Однак уже через рік війна все одно відновилася. В союзі з Наполеоном виступала Іспанія, за допомогою флоту якої він збирався підкорити Великобританію. У 1802-му Франція захопила П'ємонт в Італії, а в 1803-му Швейцарію. Незважаючи на те, що завоювання Наполеона носили власне загарбницький характер, ну, тобто він просто ходив і завойовував землю. Наполеонівські війни. Як це не дивно може звучати, мали позитивний ефект. Ну і мається на увазі не лише для Франції. Справа в тому, що на завойованих землях Наполеон поширював революційні французькі ідеї і тим самим сприяв руйнуванню старого порядку. Так як більшість Європи зайняла вичікувальну позицію по подіям у Франції, а потім навіть докладала зусиль до того, щоб у них не було. як у Франції. Фактично, це призводило до того, що Франція була таким невеличким острівцем революційних ідей в Європі і решта Європи. Робила всі зусилля, щоб ця революція не виходила за її межі, щоб люди не дізнавались, що в них там є якісь права і свободи громадянина. Що може бути демократія, може бути якась там виборність органів, може бути конституція, король навіть має її притримувати кошмар, ви що? Не можна таке людям розказувати. І, ну, як наслідок, це був той самий важливий позитивний. Ефект від завойовницьких війн Наполеона, які все-таки в першу чергу несли звісно, смерть і руйнування. Але, як ми знаємо, в історії не може бути щось виключно хороше і не бути при цьому нічого поганого. В континентальній Європі Франції протистояли Велика Британія, Австрія і Росія. Здобуті перемоги. Наполеон використовував для зміцнення своєї влади у Франції. У серпні 1802 року, на хвилі піднесення, було проведено всенародне голосування, за результатами якого Наполеон отримав посаду першого консула довічно. В лютому березні 804-го було викрито велику змову прибічників відновлення монархії бурбонів у Франції і використавши це. Україні було розгорнуто кампанію за проголошення Наполеона імператором. Оскільки люди вважали, що тільки Наполеон може зберегти республіку. Це напевно звучить дуже дивно. Люди розуміли, що Наполеон єдиний, хто збереже республіку, тому треба проголосити його імператором. Ну, але це 19 століття. Тут сильно дивуватися не треба, це насправді логічно, навіть логічно. 18 травня 1804 року Наполеона було проголошено імператором французів Наполеоном I, а в грудні того ж року відбулася його урочиста коронація. Внутрішня політика Першої імперії, як її називають дослідники, продовжувала ту, яка здійснювалася в період консульства. В серпні 1804 року було прийнято цивільний кодекс, який часто називають Кодексом Наполеона. Це був перший єдиний для всієї країни звіт законів. В ньому закріплювався принцип рівності всіх громадян в правах, недоторканості приватної власності, свободи приватного підприємництва, норми сімейного права і там ще купу всього важливого. Пізніше у Франції було прийнято ще Комерційний кодекс, Кримінальний кодекс, і норми цих кодексів були поширені і на французькі колонії, і на союзні з Наполеонівською Францією країни, і на підкорені Франції країни. І саме завдяки поширенню цього законодавства з'явився ще більш потужний чинник руйнування старих порядків в Європі. У серпні 1805 року сформувалася третя антифранцузька коаліція. На відміну від попередніх, своєю метою вона проголошувала уже не боротьбу з революційною Францією, а опір загарбницькій політиці Наполеона І. Імператор з основними силами рушив до Австрії. У 705 році після битв біля Ульман на Дунаї він змусив капітулювати основну австрійську армію. Але 21 жовтня 805 року, в найбільшій морській битві XIX століття біля Мису Трофальгар неподалік Гібралтарської протоки, об'єднаний французько-іспанський флот був майже повністю знищений англійською ескадрою адмірала Гараціо Нельсена. Франція назавжди втратила можливість взяти панування на морі. Сам адмірал Нельсон в цій битві загинув. І його офіцери розпорядилися помістити його тіло в бочку з Ромом, щоб воно збереглося до повернення в Британію. Це надзвичайно важливий момент, який вказує наскільки шанобливо ставилися до адмірала Нельсона. По-перше, його тіло важливо було зберегти для нормального поховання, це раз. По-друге, помістити його в бочку з ромом це буквально піти на жертву. Тому що ром це базовий ключовий е припас, можна сказати так, на будь-якому військовому кораблі. Якщо там не буде рому, моряки будуть незадоволені і будуть бунтувати. Враховуючи, що запаси підходили до кінця і Рому залишилося небагато, те, що британці пішли на такий крок, цілу бочку Рома виділити під плаваючий труп адмірала Нельсона, це вказує просто на безкінечну пошану до цієї персони. Правда, це породила легенду, що моряки все ж таки таємно через трубочки відпивали з бочечки, в якій плавав адмірал Нельсон. У листопаді 1805 року Наполеон переможним маршем увійшов до Відня. На допомогу австрійцям прийшла російська армія. І 2 грудня 1805 року відбулася битва під.

Et musique en tête à présent que nous n'avons plus à nous cacher. Soult Retamen la charge ici. Tu vas balayer cette plaine avec ton cinquième corps. Murat sera juste derrière toi. Pazukov, at your service, your grace. Anything I can do to help? I, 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 should like to get in the thick of it. Oh. Would you not? All right. Show him the way. God be with you, my boy. Follow me. Зазвичай ще звертаю увагу, ну, коли проводжу уроки вживу, уроки вживу на момент е, з, саме в сцені з, з серіалу Наполеон. Коли французький кирасир в кінці, е, під час захоплення артилерії, е, спішується і забиває в гармату гвіздок. І, так, відповідно, я зазвичай запитую. Як ви думаєте, для чого це було зроблено? В даних обставинах, як варіант, можете написати свої припущення в коментарях. Наслідок битви під Аустерліцем, яка була прозна битвою трьох імператорів, адже на ній були присутні, власне, особисто Наполеон Бонапарт, австрійський імператор Франц І, і російський цар Олександр І. Наполеон вщент розгромив російсько-австрійську армію. Настільки, що обидва імператори Франц і Олександр, втекли з поля бою ще до завершення битви. Цар Олександр взагалі навіть трясся і плакав, а поранений генерал Кутузов ледь уникнув полону. Наслідок цього третя антифранцузька коаліція розпалася. Після Аустерліцу Австрія уклала Пресбурзький мир 26 грудня 1805 року, за яким лишалася певних територій, і, що найважливіше, оголошувався офіційний розпуск, як наслідок перестала існувати, священна Римська імперія. У липні 1806 року Наполеон І створив з 16 південно німецьких держав Рейнський Союз під своєю протекцією, що прискорило появу четвертої антифранцузької коаліції. 14 жовтня 1806 року відбулися дві вирішальні битви під Єною і Ауерштадтом, в яких французькі війська знищили Пруську армію. У 806 році Наполеон урочисто вступає в Берлін. Там він підписує декрет про континентальну блокаду. Суть континентальної блокади полягала в тому, щоб заборонити союзним країнам підтримувати будь-які торговельні і навіть поштові і інші зв'язки з Британією. Континентальна блокада це щось на кшталт ембарга, торговельного ембарга з моря, тільки навпаки. Зазвичай, коли накладають ембарго, ну, вірніше так, в ті часи, коли роблять буквально ембарго, то кораблями блокують можливість заходити іншим кораблям в порти або виходити з цих портів. Як наслідок торгівля через море, фактично. Заблокована флотом однієї з країн. Суть континентальної блокади відповідно рівно навпаки. Ми в принципі не будемо зі своїх портів торгувати саме з Британії. Континентальна блокада залишається і досі під питанням в плані ефективності, чи був від неї сенс. Але от Наполеону прийшла в голову така ідея. В січні 807 року відбулася кривава битва під Ейлау, в ході якої жодна зі сторін не отримала перемоги. Але і Наполеон, і російський генерал Беннінгсен оголосили, що перемогли. Ну, відповідно, що Наполеон каже, це ми перемогли. Русня каже, це ми перемогли. В цей час Османська імперія оголошує війну Росії. Наслідок чого Олександр І був вимушений відволікти свої війська. Цар Олександр погодився на мир для того, щоб ефективніше воювати з турками. А тому в червні 1807 року було підписано Тільзіцький мир, за яким Росія визнавала утворення герцогства Варшавського та Рейнського Союзу, а Франція переставала допомагати Османській імперії. У 1808 році Наполеонівська армія підкорила Іспанію. Її новим королем став брат Наполеона Жозеф Бонапарт. Навесні 1809-го Британія і Австрія утворюють уже п'яту антифранцузьку коаліцію. Але французи розгромили австрійців під Ашперном і Ваграмом і зайняли столицю Відень. Переможена Австрія. Погодилася сплатити контрибуцію Наполеону і приєднатися до континентальної блокади. Французька імперія досягла найбільших своїх розмірів. В її склад входили Франція, Бельгія, Нідерланди, полоса Північної Німеччини до Балтійського моря, весь лівий берег Рейну, частина Швейцарії, П'ємонт, Тоскана, Папська область і Ілірія. Тобто Хорватія. Політика Наполеона в перші роки його правління мала підтримку більшості французів. Покращення в економіці сприяло зростанню зарплат, Наполеона вважали рятівником вітчизни, війни спричиняли національне піднесення, а перемоги почуття гордості. Зокрема, почуття гордості в зв'язку з тим, що сам імператор був людиною революції а чимало його маршалів походили з числа звичайних людей. Наприклад, звичайними солдатами свою кар'єру починали маршали Йохім Мюрат і Жан Лан. А в 24 роки, наприклад, генералом став син конюха Лазар Гош. Французька армія, на відміну від армії інших країн Європи, мала надзвичайно високий бойовий дух, тому що вона не просто захищала країну, де був знищений старий порядок, а і, власне, всі революційні ідеї і права людини і громадянина. Проте поступово французи все одно втомлювалися від тривалих війн. Тільки за період з 1800 по 1810 до французької армії було мобілізовано близько 780 тисяч осіб. Нові мобілізації чоловіків віком від 18 до 25 років стали дедалі частіше викликати незадоволення. Стан промисловості фінансів і торгівлі Франції погіршився в результаті континентальної блокади, запровадженої самим Наполеоном. У 1810-му країну охопила економічна криза. До 1812-го основними ворогами Франції залишалися Великобританія та Російська імперія. 24 лютого 1812 року Наполеон уклав союзний договір з Прусією. Прусаки погоджувалися надати 20 тисяч солдатів і забезпечувати французьку армію всім необхідним спорядженням в обмін на можливі, підкреслю, можливі російські землі. Шведському наслідному принцу Бернадоту було зроблено дві пропозиції. Швеція досі залишалася нейтральною, але достатньо впливовою потенційно потужною країною. Наполеон запропонував віддати Швеції російську Фінляндію, якщо Бернадот прийме його сторону. Цар Олександр Алекс... І запропонував віддати Норвегію, якщо Бернадот Займе сторону Росії. Бернадот більше схилявся до російської пропозиції, тому що від Франції Швеція була захищена морем, а від Росії нічим. І 22 травня 1812 року генерал Кутузов завершує війну з Османською імперією. І в червні 1812 року. 640 тисячна велика армія Наполеона увійшла на територію Росії. Російське командування наполегливо вимагало від головнокомандувача генерала Барклая Де Толі дати генеральний бій. Значить, що значить генеральний бій? В епоху 19 століття і 18 століття війни велися уже інакше. Фактично. Ключовою подією війни ставало те, що називалося Генеральна битва. Тобто, коли одна сторона зганяє всю свою армію, інша сторона зганяє всю свою армію, і вони проводять гігантську битву, наслідок якої одна сторона перемагає. А раз одна сторона перемагає, по суті, вже всю зібрану ворожу армію, значить, на цьому війну можна і завершити. Тобто війни стали трошечки швидшими. Вони тепер не складалися там з десятків битв впродовж років, а фактично все вирішувалося за одну-дві-три битви. Відповідно, командування мислило т... такими категоріями в той час, як генеральний бій. Якщо ми затаскуємо генеральний бій, ми фактично виграємо війну. При цьому э, російське командування, яке переважно складалося не з росіян, а тому ефективно э, працювало і могло оцінити э, реальність сувору, і що з собою являла російська армія, що з собою являла французька армія, вирішили, що ефективніше уникати генерального бою і розбивати французів поодинці. Тим паче, що на полону вже до, до того часу. Прославився як непереможний майстер саме генеральних битв. На початку серпня відбулася смоленська битва, в ході якої Росія відступила. І після зруйнування смоленську проти французів активізувалися партизанські дії. Через розбіжності між генералами і Барклаєм де Толі, надзвичайний військовий комітет вирішив віддати командування військами генералу Кутузову. Продовжуючи загальну стратегію свого попередника, Кутузов не міг більше відтягувати генеральний бій. Причому навіть з політичних причин, тому що Росія продовжувала програвати і, власне, або даємо генеральний бій перемагаємо, або все. До 3 вересня російська армія відступила до села Бородіно. Подальший відступ означав би вже здачу Москви. І 26 серпня 1812 року поблизу Бородіно відбулася найбільша битва російсько-французької війни. Фактично бій представляв собою штурм французами лінії російських укріплень. І після кровопролитної 12 годинної битви, ціною 30 тисяч вбитих французів, Наполеон прорвав лівий фланг. І відтіснив російські війська, але розвинути свій наступ не зміг. Фактично, пітва під Бородино завершилася перемогою французів, просто це вже не мало сенсу. Армія Наполеона не могла просуватися після цієї битви далі. Але щоб ви знали, російські історіографії дуже часто Бородино передає... подається як перемога. Російської армії. А вона там всрала. Всрала катастрофічно, будучи на захищених міцних позиціях і на своїй землі. 27 серпня Кутузов надає наказ відступати до Можайську для збереження армії. На початку вересня відбулася військова нарада у філях, де було вирішено здати Москву. Як наслідок, ввечері 14 вересня, Наполеон входить в Москву без бою. Тоді ж, вночі в місті почалася масштабна пожежа, внаслідок чого Наполеон був вимушений покинути Кремль. Щодо московської пожежі існує взагалі кілька версій, як вона почалася. Певний час основними припущеннями були те, що Москву спалив Наполеон або Кутузов. Але обидва варіанти не мають сенсу, тому що французам треба було десь зимувати, ну, зима близько. А русня розраховувала повернути назад своє місто і сенс тоді його спалювати. І тому іншими, більш вірогідними теоріями є те, що пожежа могла відбутися з власної ініціативи градоначальника, тобто як мера міста, Ростопчина, або через мародерство самої Русні, тому що, ну. Для Русні мародерство це норма, навіть не з тих часів, а ще й з більш давніх часів. Або через стихійні вогнища, які виникали в процесі між тим, як російська армія вже відступила, а французька армія ще не вступила. Французи з усіх сил намагалися врятувати Палаючу Москву. І, враховуючи, що пожежа почалася в кількох місцях, може підходити як будь який з цих трьох варіантів, так і всі три одночасно. В жовтні грудні 812 року Наполон був вимушений почати відступ. Французька армія покинула Смоленськ і підійшла до річки Березіни, через яку почала переправу. Але російські війська наступали на п'яти. Не дочекавшись переправи всієї армії відстаючих французів, які складалися з поранених, обморожених, обозброєних і цивільних, Наполеон наказав спалити мости. Як наслідок, на переправі по ту сторону залишилося 21 тисяча солдатів, а зрештою, 9 тисячами Наполеон вирушив довільно. Проте. Уже 5 грудня Наполеон залишив армію на своїх маршалів Мюрата і Нея і відбув у Париж. Головним результатом війни 812 року стало майже повне знищення великої армії Наполеона. В Росії наполеон втратив близько 580 тисяч солдатів. Навесні 1813 року була сформована шоста антифранцузька коаліція, яка мобілізувала мільйонне військо. Наполеон міг протиставити проти неї максимум півмільйонну армію. І з 16 по 19 жовтня 1813 року відбувалася Битва народів, які називали битва під Лейпцигом, в якій приймали участь, власне, чому вона називалась Битва народів. Приймали участь. Франція, герцогство Варшавське, Італія, Неаполітанське Королівство, Рейнський Союз, Саксонія, Вюртемберг, Росія, Австрія, Прусія і Швеція. Наполон цю битву програв і відступив на територію Франції. Він відхилив пропозицію учасників коаліції укласти мир і відмовитися від завоювань Франції після 792 року, оскільки був переконаний, що все одно зможе перемогти. У відповідь на це. Велика Британія, Росія, Австрія і Пруссія домовилися продовжувати війну з Наполеоном з метою відновлення старих кордонів Європі. Наприкінці березня 814 року війська союзників без бою беруть Париж. І 6 квітня 814 року Наполеон зрікається престолу. Його було заслано на невеликий острів Ельба поблизу берегів Італії, який союзники надали у володіння колишньому імператору. Переможці разом зі старою французькою аристократією здійснили в країні політичну реставрацію монархії Бурбонів, Тобто фактично повернули до влади стару добру династію Бурбонів. Тут є ще один важливий момент, який треба пояснити. Які ви не побачите, на жаль, в наших підручниках. А, навіть при тому, що я будував цей урок на основі а, нашої програми, затвердженої міністерством хорошого підручника, а, ми досі продовжуємо сповідувати так, свято сповідувати значить, ідею про те, що найважливішою. Поразкою Наполеона була, власне, поразка в Росії. Не те, щоб я хочу сказати, що поразка в Росії ніяк не вплинула насправді справді Наполеона. Вона дійсно дуже сильно підкосила французів. Але якщо ми кажемо про європейську істеріографію, то дуже важливий момент відбувався в іншій частині Європи. І російська істеріографія, а ми досі маємо, на жаль, дуже серйозний вплив в російської істеріографії при вивченні всесвітньої історії, він намагався максимально відкинути, що взагалі ще десь щось відбувалося, окрім як Росії, і що поразка Наполеона повністю зав'язана на Росії. Але є один важливий момент: він називається Іспанія. Те, що відбувалося в Іспанії, дуже сильно послаблювало Наполеона. Чому? Після того, як Наполеон завоював Іспанію, вона ніколи не була спокійною. В ній постійно відбувалися партизанські виступи. Причому не як у Русні, там парочка якихось місцевих вирішила. Пошкодити там, французькі комунікації, спалили склад, але замість складу випадково спалили Парашу, бо не можуть відрізнити склад боєприпасів від параш. Іспанські партизани це дуже страшна річ. Назвемо це так. В Європі це дуже страшна річ. І коли вони ведуть свою гірілью, свою партизанську війну, це дуже часто буває ефективнішим. Ніж ведення війни як на полі бою. Іспанські партизани іноді вирізали цілі французькі підрозділи, не вступаючи з ними в класичний бій, ну а різними там своїми методами нападів. І Іспанія була для Наполеона дуже болючою не тільки в цьому плані. Вся Європа, на прикладі Іспанії могла бачити, що навіть якщо ваша країна підкорена Наполеоном, це не означає, що треба здаватися. І те, що Іспанія бурлила, наштовхувало інші європейські країни, теж не підкорятися французькій владі. І у Наполеона горіло. В нього горіло від того, що Іспанія бурлить. В нього горіло, що через те, що Іспанія бурлить, решта Європи бурлить, і в нього горіло через те, що він нічого з цим не міг зробити. Тому що Наполеон здатен, дійсно здатен, розгромити майже будь-яку армію, майже в будь-яких умовах. Але виявити з партизанами Наполеон і близько навіть сам не вмів, і тим паче не вмів ніхто з його командуючих. Більше того. Ще одним важливим моментом було те, що в Португалії висадилась британська армія. До цього, ніби, от, якщо так послухать, Франція воювала там, ніби з Британією воювала, але крім Трафальгарської битви, е, якихось особливих подій більше не відбувалось. Тобто е, ми там дізналися про битви з австрійцями, там з Прусаками, з Русньою, але де битви з британцями? Британія ж основний ворог. І справа в тому, що в Португалії висадилась армія герцога Велінгтона, Артура Велслі Велінгтона, яка бігала по Португалії по Іспанії, нападала отак точково на французів і ще більше дратувала Наполеона. Наполеон вважав, що те, що відбувається в Іспанії, насправді важливіше, ніж те, що він поперся в Росію. Але якщо ти вже поперся кудись, то Власна гордість тобі не дозволить повернути. І він все-таки сподівався, що його маршал і його брат зможуть щось з той проклятий Іспанії зробити. Тим паче, якщо ми подивимося там на карту Франції, де по відношенню до Франції Іспанія, а де по відношенню до Франції Росія? Явно Росія може потерпіти. Тим паче Росії так терпіли. А от Іспанія це загроза. І тому, підкреслю ще раз. Дуже важливим елементом в розпаді імперії Наполеона відігравала події Іспанії. 6 квітня 1814 року королем Франції було проголошено Луї XVIII, 59-річного брата страченого короля Луї XVI. Союзники підтримували відновлення в країні до революційних порядків, але зобов'язали Луї 18-го дати народну конституцію. Народну конституцію. Усі посади в державі отримали прихильники бурбонів. Як висловився колишній міністр закордонних справ Франції Талайран, вони нічого не забули і нічому не навчилися. Вони почали повторювати помилки, через які, власне, трапилась Велика Французька революція. З армії було звільнено 20 тисяч офіцерів, які служили за Наполеона. А колишні емігранти не приховували своїх намірів повернути втрачені в років революцію власність землі. Оточення короля взагалі вимагало відновлення абсолютної монархії, і в країні наростало незадоволення і посилювалися симпатії до колишнього імператора. Після зречення Наполеона І у Відні зібралися представники держав Європи для того, щоб визначити нове становище Франції і досягти згоди про територіальні зміни. Головну роль в прийнятті рішень відігравали Велика Британія, Австрія, Росія і Пруссія. І під час облаштунку повоєнної Європи вони дотримувалися таких принципів. Створення кордонів і форм політичного устрою держав такими, якими вони були до 1792 року. Відновлення відповідно тих кордонів. Створення навколо Франції бар'єру, який в разі чого б дозволив би швидко Францію ізолювати. І створення в Європі системи політичної рівноваги, тобто, щоб сила однієї держави врівноважувалася силою іншої держави, і тим самим. Не було такого, що в Європі є якийсь один супердомінант. І упродовж 814-го го власне відбувався цей Віденський конгрес, яким і завершаться війни коаліції європейських держав з Наполоном І. Впевнившись, що французи не підтримують бурбонів, Наполеон вирішив спробувати повернути свою владу. 1 березня 815 року він тікає з острова Ельба. І з невеликою кількістю солдатів висаджується на узбережжі Жонвільської Затоки, після чого просто йде пішки на Париж. Він буквально висадився, взяв кілька солдатів і пішов в Париж. Ну, це далеко достатньо, але він пішов. І особливістю. Цієї події, яка показувала, наскільки французи любили Наполеона і хотіли його повернення. Було те, що всі солдати, яких він зустрічав, переходили на його бік. Тобто там король, наприклад, відправляє якийсь гарнізон міста каже: Не пускайте Наполеона. Гарнізон бачить Наполеона і встає на його сторону. Потім там, наприклад. Відправляють одного з маршалів на чолі армії, кажуть Наполеона заарештувати, доставить в клітці в Париж. Армії зупиняються, зустрічаються. Наполеон віддає наказ своїм солдатам опустити зброю, тому що він не може дозволити, щоб французи воювали з французами. І каже: хочете, стріляйте. І решта французької армії така дивиться і каже, ми за Наполеоном. І зрештою, вся французька армія просто взяла і перейшла на бік Наполеона. 21 березня 815 року. коли, Ну, власне, за три тижні Наполеон таки вже дійшов пішки до Парижа, його буквально внесли на руках в королівський палац Тююрі, Луї 18-й втік. І так розпочалися так звані 100 днів. Тобто період повернення до влади Наполеона з 20 березня по 22 червня 815 року. А, з тих пір в історії і в політиці в сучасній, в тому числі, прийнятий такий вислів, як 100 днів. Тобто, коли формується будь-яка нова влада. А, всі дивляться, що вони зможуть встигнути зробити за перші 100 днів, тому що Наполеон за свої 100 днів зміг багато в чого встигнути зробити. І відповідно всі тепер рівняються на нього в цьому і досі, в сучасності. Перед небезпекою відновлення імперії Наполеона його противники в Відні, які сиділи і ділили Європу, швидко забули про розбіжності в поглядах і знову об'єдналися. Всьому антифранцузьку коаліцію найчисленнішу вже за кількістю учасників. В той час, коли Наполеон ледь зібрав 120 -ти тисячну армію, його противники мали в своєму розпорядженні 850 тисяч. І 18 червня 1815 року, поблизу селища Ветерло в Бельгії, британська армія, очолювана Артуром Веллінгтоном, прусська армія під командуванням Гепхарда Блюхера. Завдали поразки армії Наполеона. Після цього, 22 червня 815 року, імператор вдруге зрікається престолу, але цього разу його вже засилають на невеличкий острів Святої Єлени в Атлантичному океані, де він під охороною доживає свої дні і помирає 5 травня 821 року. 9 червня 815-го було підписано заключний акт Віденського конгресу, де були сформульовані його основні рішення. Франція поверталася до кордонів 792-го року без втрати власних територій, тобто власне французьких територій, і сплачувала переможцям контрибуцію. У Франції, Іспанії, на королівстві відновлювалася влада бурбонів. Велика Британія закріпила за собою частину колишніх французьких і голландських колоній Мальту, Цейлон, Капську колонію і Онічні острови. Росія отримувала колишнє Варшавське герцогство і зберігала приєднані раніше Фінляндію і Бесарабію. Тернопільщина поверталась до Австрії, але натомість Росія отримувала українські землі Холмщину і Підлящину. Політична роздробленість Італії зберігалася. Австрія відновлювала владу над Ломбардію, отримувала Венецію, Зміцнювалося Сардинське Королівство, куди включили Савою, Ніццу і територію Генойської республіки. Відновлювалася Папська держава і Неаполітанське Королівство. Замість 350 німецьких держав, які входили до колишньої Священної Римської імперії, шляхом укрупнення утворилися 39 держав, які разом склали німецький союз. З 19 швейцарських кантонів створювалася Швейцарська конфедерація, яка отримувала стратегічно важливі альпійські перевали і проголосила вічний нейтралітет. До Нідерландів приєднувались Бельгія і Люксембург, до Швеції, Норвегія, до Данії – Шлезвіг і Гольштейн. Прусія отримувала північну Саксонію, лівий берег Рейну, більшу частину Вестфалії, Шведську Померанію і острів Рюген. Для збереження оцієї системи територіальних змін і для боротьби з революційними рухами в Європі, за пропозицією російського імператора Олександра І, 25 вересня 815 року, монархи Австрії, Пруссії і Росії підписали акт про створення священного Союзу. Пізніше до нього приєднається Франція і більшість європейських держав. Отже. Доба консульства характеризувалася поступовим зміцненням влади Наполеона. При цьому перший консул прагнув проводити політику, яка відповідала інтересам всіх верст суспільства. Імперія, створена Наполеоном за короткий історичний період, досягла вершини своєї могутності. Війни, процеси в підкорених наполеонах країнах і провал його походів, зокрема російського походу. Стали основними чинниками але пам'ятаємо ще про Іспанію, які обумовили крах Першої імперії у Франції. Розгром Наполеона призвів до появи в прихильників старого порядку намагання відновити його і знищити всі революційні зміни. Віденський конгрес вперше виробив систему договорів, якими було врегульовано міжнародні відносини і закріплено нові кордони в масштабах всієї Європи. Однак територіальні зміни, спричинені рішеннями Конгресу, відповідали виключно інтересам монархів, країн-переможниць Наполеона. Проігноровані цими прагненнями італійці й німці і їхнє бажання створити власні національні держави призвели до багатьох конфліктів в майбутньому. Ось так виглядала Європа часів наполеонівських війн.